Дві години 10 марта. Тутник начальника відділу Колесник Ярослав Іванович. Місті його нема. В нього прийом з 2 до 6. Це не значить, що він 2 години ну, коли буде. Як це не знаю? Ну, так, значить, що 2 години, щоб бути на місці. У нього, крім цього, є ще якісь службові обов'язки. Які? Які? Які його. Важніє громадян України. Ви що? Так не кажіть. Тут кажете. Ви ж не думаєте, що ви громадянин один України, правильно? Ні, я ж не сказав, я говорю, ну, так ви зразу так ви кажете, громадянин. Може він до громадян, до яких всі пішов. Може. Якийсь громадянин до нього звернувся. Прийомне время. З прийомного кабінету він тут должен приймати громадян. Не беріть, запитайте, скажіть, люди прийшли, чекають вже. Тут черга. Алло. Да, Іванович, а ви коли на місці будете? Бо просто люди прийшли, хочуть на прийом до вас. Ну, не знаю. Прийомні години, кажуть, прийшли до вас на прийом хочуть. Да. Через годину, да? Добре. Через годину буде? Да, через годину буде. А чому він буде через годину? Уїхав в управління, не знаю. Прийде він, запитаєте у нього. Давайте ми, може, прокуратуру одразу подзвонимо. Ми запитаємо там, що нас не приймає. Нема питань. Будь ласка, це ваша право. Представте, будь ласка, хто ви? Це ваша хто нам сказав? Просто по телефону ви ж таке. Інспектор з оформлення матеріалу ДТП. Олійник Руслан Володимирович. Дякую. Будь ласка. На силу депутата дзвонить. Ну давай. 272-46-59. Колесник Ярослав Іванович. Там теж прийомні години, бач? Дальше. Нема більше? Ну давай Авакову. Тут. 256? Да. Начальника вообще немає. Слава тоже немає. Сука, страна, блин. Не довольно. Следующий номер. Там ще один є. 256. 256 на 3333. Міністерства внутрішніх справ України. Для отримання інформації по державній автомобільній інспекції натисніть 4. Щоб прослухати інформацію про одержання довідок, літесі. Чергова частина управління ДАІ Головного управління МВС України у місті Києві. 483-74-67. У мене почерк теж є хер. Напиши. Написай, бо це для мене. Так всі робіть. Заява. Номер 2 заява. 14.35.10.03. Книга заяв та пропозиції. Можна? Ви нас приймете? Да. Начальника, я так зрозумів, немає, да? Немає, буде пізніше. Ви зон? Да. Добре. Тут у нас таке питання до вас. На громадянина, ну, до нас звернувся громадянин, так як до громадської організації. Тобто ми були ще й свідком цієї події, яка сталася. Працівники міліції вашого Голосіївського району зупинили даного громадянина і виписали незаконно протокол і постанову. От. Хотіли би розібратися, до вас прийшли, щоб ви... Громадянин, де? Громадянин, от. Да. Пишіть заяву. Розбиратися. Там стол є, бумажка треба? Звісно, є.
Хорошо, що це бумажку напишете. Тобто на даний момент ми не зможемо подивитись, наприклад, там, докази його про порушення і або... Ні, ви хочете написати заяву, значить будемо розбиратися, будемо вручати докази, які там є, протокол. Коли це було? Доказів немає, в протоколі коли написано, що доказів... Вівторок. Вівторок? Третій число. На що за порушення? На проїзд на червоне світло. Хорошо, що... Там діло в тому, що залишилося три дня. Ну, мається на увазі, були свята, і залишилось три дня, щоб, ну, оскаржити або в суд. Так оскаржити в суд і хочете паралельно написати заяву. Ну, у нас же є така, у громадянина є така, прийти до начальника, щоб начальник передивився цю постанову, якщо вона була составлена незаконно. Незаконно, щоб... для цього треба провести службову перевірку, ну, в чинні місці. Ну, тоді в нього не буде часу, щоб її оскаржити. Для цього паралельно, чого немає, можете сьогодні подати в суд. Ну, ми ж прийшли... Руслан, дай мені вискочити. Ми ж прийшли до вас, щоб ви розібралися з цим питанням. Правильно, я буду розбиратися в чищенні місця, в місці начальника. Громадянин напише заяву. В будь-якому випадку подавай спочатку в суд. Да, так, можете подавати, паралельно все я вам даю, можете написати на начальника ГАІ, заяву, викласти все. В чинні місці ми розберемося, або якщо інспектора неправомірно склали, постанова буде скасована і буде притягнута до відповідальності. Якщо правомірно, значить ми надамо відповідь за нього. Подожди, так якщо ми в суд подамо, то тоді суд буде розглядати швидше, ніж ці 30 днів. Чим ви розглянете? Можете в суд подати, я ж не маю проти. Паралельно ви можете написати заяву на начальника ГАІ. А то, що, наприклад, ми просили, ну, громадянин просив, надав ходатайство в письмовій формі, тобто за, про перенос розгляду справи за місцем там, проживання. Інспектор так же може відклонити ходатайство про перенос. Як може прийняти, так може. Право скористатися юридичною допомогою згідно Конституції, теж має право відклонити? Має право водитель. Ну, інспектор має також право відхилити клопотання, а може його задовольнити. Про юридичну допомогу? Да. Має право відклонити? Да. А керуючись якою статтєю? Якого закону? Я дав вам сучку. Ви все можете це скласти на листочку. В течение місяця у нас є юрисконсул, який буде розглядати цю справу і вам надасть відповідь. Якщо задії неправомірні, протокол скасовується, інспектора притягуються до відповідальної відповідальності. Якщо він складений правомірно, значить водій буде відповідати згідно чинного закону. Дивіться, ви як їхній безпосередній начальник, ви нам дайте відповідь, згідно якої норми закону, якої статті працівник міліції може відклонити клопотання про надання юридичної допомоги. Все це ви можете викласти. Згідно Конституції. Для цього у нас є юрисконсул, який буде розбиратися з даною заявою або скаргою на дії працівника міліції. Тобто ви на даний момент не хочете зовсім нас вислухати, подивитися. Я вас вислухав. Відеодокази того всього, як проходили. Відеодокази, будь ласка, додайте до своєї заяви. Начальнику новості інтересніше, ніж ми. Бачимо, дивиться телевізор. Додайте, будь ласка, свої новості, свої... Телевізор і сім. Так, знімайте, це ваше право. Будь ласка, якщо у вас відеодокази, будь ласка, додайте їх до скарги. Писатись, будь ласка. Ми... Колесник Ярослав Іванович, майор міліції. Посвідчення показуємо? Звісно. Да. Колесник Ярослав Іванович перебуває на посаді замначальника. Ну, щоб видно ж було. Та нашу на камеру. Ну, на що камеру, ви таке робите? Замначальника відділу ДАІ до 18 року. Все, ваші докази, ваші клопотання, будь ласка, додавайте до скарги, у нас є місяць, щоб її розглянути, надати відповідь про правову оцінку дії працівників. Особа вважається невинуватою, поки її вину не встановлено в законний спосіб. Особа не повинна доказувати свою невинуватість. Я не знаю, чи винна особа, чи не винна. Я не бачу ні доказів, ні ваших, ні доказів інспекторів. Так давайте подивимося, давайте візьмемо інспекторів, визвемо. Можна подивимо. Я так зробив? Включіть, будь ласка, ви не телевізор. Ні, я ми проти. Ви в мене, ви в мене. Я з вами теж розпілкую. Ви телевізор. Ми що, прийшли до вас розважатися? Чи ви тут сидите розважаєте? Ви прийшли до мене в кабінет. На чому дивитесь телевізор? Прийомний день, прийомний день. Я вас вислухав. Мало того, що вас чекали. Ви телевізор дивитесь? Я вам сказав, я їздив по службовим справам. Ну, ми там написали заяву, ви дасте відповідь, по яким службовим справам ви їздили і начальник теж. Будь ласка, надавайте. Все, пишіть. Будемо, що була. Все, хочете, будь ласка, пишіть заяву, я її зараз прийму. Ні, ви розумієте, от... Копію зроблю вам у нас, там. У нас є там мінімум три випадки іменно з цими інспекторами, з цим прапорщиком. З яким прапорщиком? Фамілію хоч скажіть. Ми самі його прапорщиком. Ну, по ідеї це він.
Тобто їх там було два. Це Чумак Юрій Леонидович. Тобто у нас є три випадки, як ми з ним спілкувалися. Він порушував правила дорожнього руху на автомобілі. Ну, може, не він іменно був, але автомобіль стояв. Умовно звернення громадян про правопорушення. Не відреагував. Тут він сказав, що я можу користуватися своєю камерою, якою він там знімав щось непонятне. Він сказав, ну і що, що немає 33-го, накажіть мене. А тепер ми бачимо. Тобто не тільки ми, це побачать люди, які ми це покажемо. Я вам кажу, ви напишіть ми заяву, розповідь що ви... докази свої, то, що він там десь порушив, ви кажете. Будь ласка, ну кажіть щось, будь ласка. Пред'явіть, будь ласка. Він, кажете, він написав в протоколі пояснення. Цього мало? Що написав? Так він даже ви ж не хочете подати. Ви ж сказали, що написав про ведучого. Ви ж все розказуєте, що людина написала. Ну дивіться, спочатку була составлена протокол і постанова разом. Потім він коли надавав клопотання, не ознайомивши його, ні 63-ї, ні 268-ї. Це є докази, є? Да. Які? Ну, будь ласка, додайте ці докази. До своєї заяви. Будемо розбиратися. Потім клопотання. Якщо він незаконно склав протокол, він понесе за це відповідальність. Що, що ще вам сказати? Я в шокі. Так ну що в шокі? Ви розумієте, от вас поставить ще цього голуба, прапорщика, і вас, майора, який офіцер. І як ви спілкуєтесь, то ну, як ми розуміємо що? Тоді, що, що проходить, я не можу розібрати суб'єктиву. Мені треба провести службову перевірку. То ви розумієте? Б попиталися, ви хоча б попиталися. Так я цього питатися, я буду, коли буде в мене заява від громадянина. Де він виложить? Ми напишемо, так, ви спочатку усне звернення наше. Усне, ми усно до вас прийшли і питаємо. Ми це все напишемо, ми все опишемо. Ви хоча б попиталися, ви сидите в прийомні години, ми вас півчаса чекали, навіть більше, 40 хвилин. Потім ви дивитеся телевізор. І ви вважаєте це правильно? Ви будете писати громадянина? Звісно, ми будемо. Ви не хочете зараз розібратися з цим всім? Що, як він? Ми вам розказуємо, ми вам все це покажемо. Аби ви захотіли, ви це все подивилися. Правильно, я це буду все дивитися, все буду розбиратися. Під того, як буде громадянина заява, буду визивати інспекторів, опитувати їх. А чому ви це не можете зробити зараз? Не можу я зробити зараз, бо вони в ночах зараз, їх немає на робочому місці. Ви візьміть докази, вони до цього. Ви подивіться, де цей протокол, де ця постанова. Протокол цей буде вилучений, блін. Коли буде заява на основі чогось, розумієте? Хорошо, це можна зараз, це можна зробити, чи ні? Це протокол суд не піде, коли буде заява. Так він суд і не так не піде. Ви розумієте? Так ви ж сказали, інспектор, що ви подаваєте на суд, а я буду місяць розглядати. Ви на місяць інспектор може громадянин подати адміністративний позов до суду, де суд може скасувати, правомірно чи неправомірно склали. Розумієте? Ну ви це можете зробити теж. Можу теж, в течение місяця. Ще раз вам кажу, є розгляд звернень громадян. Порядок розгляду. Ви зараз, на даний момент, ви можете взяти, наприклад, якщо там клопотання до цього протоколу, до нас. Буде заява, я буду вилучати цей протокол. Зробить. Ви почніть хоч щось робити. Так правильно, коли буде заява, там я от він пише, ви починаєте. Візьміть хоч номер постанови, номер протоколу. Так ви зараз це долучите все до заяви. Ви сьогодні це будете займатися, ж поки ми тут на місці, щоб ми вам зразу що, показали. Що, вилучимо протокол і долучимо до матеріалу справи і розпишу на людину, яка повинна цим займатися, розумієте чи ні? Пошли. Вищіть, будь ласка, будемо це мовчати. Давай. Зараза. Так, є? Пішли. Там поставити підпис. Попросив, що зробив сракопі і поставив вхідний номер. Ку-ку. Опять? А, він же ж ушов. Та при мені годин, він вже ходив. Так він тут, в класі. Нема вас? Все, написали? Да. Заведи, будь ласка, сорокопі. І забіть, як будь ласка, штамп. Ні, це останеться одна же. Ми ж будемо тупо давати. Вона ж ж таки повинні бути. Ми там написали ось номера. А, є номера? Так. Хорошо. Щас я зроблю поки. Ну там біля мобільної напишіть. Скажіть, коли буде готова відповідь, ви нас покличете на розгляд, скажімо так? Так, людина, яка прийшло, буде займатися, виключити. Побачимо. Побачимо.